Наскільки піднімають пенсію в цьому році? На 62 гривні. Людей спеціально доводять до бідності, а потім перед виборами дають подачки. Владі вигідно, щоб українці були бідними. Це можливість їх купляти, маніпулювати і щоб люди залежали від подачок. Ми зробимо все, щоб не на президентські офіси тратили на переїзди. Коли немає куди дівати грошей, потратити на підвищення соціальних стандартів. Ляшко – це голос українців, совість і справедливість в парламенті.